Штурм Майдану, спогади очевидця. Саме 18 лютого 2014 року розпочалися найкривавіші події Революції Гідності, а саме масовий розгін євромайданівців. Наша знімальна група поспілкувалася з учасником тих подій. Такий пожар там був, відбувся там страхіття, скільки всього згоріло. Олег Гілякін досі не може стримати хвилювання, коли пригадує ту лютневу ніч. Минуло 7 років, а спогади й досі крають серце. Чоловік розповідає, не міг всидіти у рідному Миколаєві, коли у столиці вирішувалася доля України. Я сам налаштований був рішуче їхати. Тут був на недільку і туди їхав вже свідомо боротися проти злочинної влади. Миколаєвець Олег Гілякін перебував на Київському майдані понад 3 місяці. Посада – старший сотник нічної варти польового штабу Народного руху України. В юрті, де днювали і ночували, завжди поряд були голова Київської організації Народного руху України Микола Діденко та один з голосів Майдану Володимир Гонський. Ну, якщо чесно, я був готовий до протистояння, тому що я знав, що нас завжди лякали, кожної неділі нас завжди лякали, що буде зачистка Майдану. Я сам, як сотник нічної варти Народного руху України, кожної ночі я робив розвідку, ходив навколо всього Майдану по периметру кілометри і дивився, які переміщення внутрішніх військ, а також тітушок, які були ще до Нового року. У ніч з 18 на 19 лютого силове протистояння ставало ще запеклішим. Майданівці відбивалися бруківкою, піротехнікою та коктейлями Молотова. Люди були дуже креативні, видумували будь-що, щоб якось себе зберегти, щоб вже звичайно, що 18-го, коли почали вже БТРи на нас наступати, потім оці вогнегасники, тобто такі були машини, які прямо водомети правильно назвати. Вони тушили нашу барикаду, яка ми вже її підтримували, щоб вона була вогнена. Чому? Тому що вогонь важко пройти їм. І ми його завжди підтримували. І все, що в нас було, що горить, ми туди несли на барикаду. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, за ці лютневі дні загинули 82 особи, 71 учасник Революції Гідності та 11 правоохоронців. Ще понад 500 людей зазнали різноманітних травмувань. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».